те, що скоро приїдуть гості, збиває з пантелику. Починаєш складати план, куди ж їх повести і що показати. На наш погляд, найкраще рішення – продемонструвати місто з води. Адже Миколаїв знаходиться у гирлі річки Інгул, яка впадає у Південний Буг. Тому сьогодні у ранковій мандрівці – прогулянка на яхті, звідки я покажу лише малу частину красот нашого краю. Перш ніж вирушати у плавання, треба підготувати судно. Щоб не відволікати екіпаж від такої важливої справи, вирішила помилуватися тими панорамами, які відкриваються переді мною. Найкраще видно великий та чистий пляж Чайка. Сьогодні він порожній, та влітку складно знайти вільне місце для відпочинку. З берега усе не роздивишся, тож час виходити у водні простори. І ось вона, наша біла красуня. Щоб побачити більше цікавих об'єктів, ми вирушаємо з яхт-клубу у Жовтневому і їдемо до міського. В середньому такий шлях зайняв близько 3 годин. Трохи відійшовши від гавані, ми вже зустрічаємо першу пам'ятку, яку у Жовтневому знають майже усі. З берега її погано видно, та ми ж на яхті. Тільки що ми пройшли пам'ятник героям Ольшанцев. 68 десантників. В 44-м году при освобождении города Николаева в этом месте сели на ялы и своим ходом пришли в Николаевский морской порт. Заняли там круговую оборону и отбивались от немецких войск. Идемо далі. Тепер орієнтир для судна – Костянтинівський маяк. Служит для прохода судов, для ориентировки 10 миль у него, это 20 километров дальность видимости. А вам колись цей маяк допомагав? Звісно. Ми постійно здесь ходимо. З тої сторони, коли йдемо, у нас він орієнтир. І це ще не всі об'єкти, які ми зустрінемо на нашому шляху. Моя мандрівка триває. У наступному випуску Тетяні довірять штурвал яхти. Чи вдасться увімкнути капітана і довести усю команду до кінцевого маршруту? Дивіться наступної середи.